Вітаю! Сьогоднішнє наше відео про ваги Time More Basic Black Mirror 3. Розповім, чому вони дорогі, чому вони стільки коштують. І на прикладі моїх дешевих вагів розповім мінуси дешевих і плюси оцих гарних. Давайте трохи розпакуємо, поки подивимося, так, як вони виглядають. Дизайн дуже приємний. На увазі, що це солідна річ. Коли ці ваги дістаєш, ти приємно здивуєшся, що вони важкі. Важкі – це значить, що будуть міцно триматися на столі. Виглядають гарно, зібрані міцно. Єдине, що назва Black Mirror наче каже, що вони скляні будуть. Хотілося б цього, це взагалі було б отак, подвійно круто, але, на жаль, пласт. Резиночка знімається, яка нам фіксує заварничок. На дешевих вагах, звісно, такого немає. Плюс тут вона у нас може рахувати flow rate, тобто швидкість, з якої поступає вода, і співвідношення вода-кава. Це для готування воронки. Досить цікава функція, чесно кажучи, в реальному житті майже безтолкова, але багато хто цим цікавиться. Чому би ні, тут воно є. І головне, потужний процесор, що ці ваги швидко рахують і міцно тримаються на столі. 4 ножки в кутках, кладемо на поверхню, і ваги нам чітко показують і чітко міняють показ. Так, ми їх запустимо трохи пізніше, а наразі дешеві ваги і їх мінуси, яким я користуюсь. Так, запускаємо. Косяки дешевих вагів. Коли ви натискаєте на сенсор, у вас одночасно спрацьовують самі ваги. Тобто ви створюєте зусилля, і це так-то, чесно кажучи, треба якось розводити. Я думаю, в нових вагах ми подивимося, як це працює. А тут ми отак. Бачите, натискаю кнопочку, в той же самий момент починають бігати ваги. Це не є гарно. Потім ці ваги дуже люблять рівну поверхню. Тобто вони не працюють на будь-якому наклоні. Тобто сам сенсор, внутрі стоїть такий хрестик, в центрі нього сенсор. Якщо ви натискаєте трохи не в той бік, ці ваги дають невірні покази. Плюс досить нелогічне меню користування. Тобто, натискаючи в перемиканні випадково, допустим, інший сенсор, ви можете або вимкнути собі звук, або вимкнути таймер. І це дуже погано, тому що таймер вам потрібен завжди. Навіщо зробити його, щоб можна було вимикати, це просто для мене незрозуміло. Але я дуже часто так роблю, а потім шукаєш в інтернеті мануальчик, як все повернути. Так, давайте. Поки я зроблю собі еспресо, бо дуже хочеться смачної кави. І поки воно буде робитися, розповім про те, як ці мої дешеві ваги працюють. І на фоні цього ми потім виявимо, як чи краще, чи набагато краще працюють дорогі оці Time More нові. Так, засипаємо 21 грам. До речі, ці ваги досить швидко скидають покази. Тобто десь, я не знаю, хвилину, певно, і вони тухнуть. Тобто, якщо ви, я думаю, так, все ж коло хвилини. Якщо ви щось пропустили, забовталися з кимось, то ті покази, які ви собі намірили, вже стануть невідомі. Оце дуже несподівано і неприємно, тобто ваше налаштування. Готові, а ви собі їх скинули. Так, оп. Таруємо. Таруються ваги не моментально. Так, ближче. Готуваннячко. І дуже треба звикнути до того, що чітким натисканням треба попасти точно в сенсор. Якщо ви цього не зробите, ви собі, не зможете зготувати правильно. От в мене 7,5 бар, це те, як я хочу. Кава вийде з яскравим фруктовим відтінком. 7 бар навіть. Давайте, 23 секунди стане. Це можна смакувати. Давайте про самі ваги. Дешеві ваги, вони самі по собі такі якісь, їх трохи тронеш, і вони гуляють і одразу міняють покази. Буквально. Мені треба скинути, і сама конструкція, вона не виглядає надійною, і всі частинки мають вільний ход. Це неприємно. Продовжимо. Це ж наш герой Black Mirror. Вони коштують
десь 1700 гривень. Ну, в залежності, як того вам пощастить. Якщо ви попадете на акцію, то 1500 гривень на Аліекспресі. Тут 3 типу готування. Еспресо, звичайне, і фільтр кава. От. Я думаю, їх вже потестував. Ну, в принципі, досить логічно. Дома в мене ваги Reino Coffee Jar. Вони мають мінімум функцій, ну, тобто такі прості, логічні, невбиваємі. Ну, чесно кажучи, ці викликають більше емоцій. Тобто, чесно кажучи, ці хочеться придбати. От, хоча мої коштували, наче 2000 гривень, але це було там, наче 3 роки вже назад. От. Тож, ваги цікаві, тут у нас буде вивід всередині відео. От. А потестуємо ми за декілька хвилин. Вирішив повністю повторити досвід на цих вагах. Ага, вмикання збоку. Так. У нас зараз світиться. Оце еспресо. Давайте я ближче вам покажу, як виглядає табло. Тут перемикаються режими. Оце портофільтр показує еспресо. Звук вимкнений, повністю заряджений. Годинник. Flow rate буде показувати нам. І виходить. Так, це у нас що? Вагада. Це у нас буде. Якщо воно. Ні, воно не активується. Це співвідношення кави, води. Ратіо. Але, допустимо, походу на еспресо воно не працює, ну нам і не суттєво. Так, давайте щось приготуємо. Як швидко працює. Поставили, бах. Воно навіть тарує ці ваги. Тобто воно розуміє, що ми поставили ріжочка. Єдина проблема, що нам цього не треба. Тобто воно на розі нам затарувало так, а нам того... Нам, бачите, є проблемка. Ну давайте, тоді на око. Затарувало, якщо робите як я, тобто обираєте вагу, то треба вимикати цей режим еспресо, бо ви собі матимете трабли. Так воно розраховано, що скинується на 0. І далі ви себе вже йде готування. Тобто, щоб нам цей флоу протік, так сказати, розраховувати, і вони автоматично таруються. Вже під каву. Так, вирівнюємо рівень. Так, по пам'яті десь у нас вийде коло 20 грам. Якраз наша необхідна вага. Так, заряджаємо ріжочка. Робимо невеликий пролив. От бачите, воно навіть порахувало, що в нас іде пролив. Оця автоматизація, треба з нею розібратися. Так, давайте вимкнемо, запустимо наново. То що це, звісно, все прикольно. Так, все ми зарядили. Ставимо стаканчик. Ваги автоматично затарувались. І, по суті, ви тільки запускаєте готування, і автоматично запускається і лічильник, і починає нам протік, швидкість протоку рахувати. От бачите, отак прикольно. Тобто, коли довіряти повністю вагам на автоматизацію, тоді все добре. Вона нам і швидкість протоку рахує, вагу рахує, час рахує. Це круто. Оце добре, оце гарно, оце я розумію діло. Так, після готування. Воно зрозуміло, що зупинилось готування, порахувало загальний час і наче ще хвилину чи більше буде світити оці значення, щоб навіть якщо ви отак зняли, ці значення у вас ненадовго лишались, після чого скидається. Ну таке, коротше, автоматизація є, автоматизація цікава. І це максимально круто в кав'ярні. Тобто, коли ви бариста, коли ви швидко готуєте порція за порцією, отаке спрацювання, це от просто супер, це необхідно. На моїх вагах, ви ж пам'ятаєте, я натискаю на кнопочку, воно знову бігають цифри, поки скинеться, поки настроїться, витрачається час.
А тут, якщо у вас все налаштовано, ви готуєте порція за порцією, ви моніторите кожну чашечку і для себе бачите і швидкість протоку, можете її регулювати. Тобто, в принципі, навіть на моїй Е61 можна рычажком запускати і зупиняти готування. То що так. А для, до речі, фільтр кави все, в принципі, з таким самим прицілом, тобто теж треба почитати мануальчик. Ставимо заварничок, потім засипаємо каву, вона тарується, і якщо вам треба ратіо, воно там спрацює, затискаєте спочатку довгим затисканням це його вимкнути, потім коротким це скинути. Тобто насипали каву, скинули ратіо, після чого починаєте пролив. І воно вам вже співвідношення кави-вода рахує. Тобто ваги насправді дуже прикольні, дуже розумні. Для себе вивчити декілька правил і просто кайфувати від високих технологій. І своїх коштів коштують. Тож так. Давайте насолодимося кавкою. Зараз ближче дизайн. Дизайн гарний, ваги важкі. Тобто, мені здається, вони цих коштів вартують. Тобто, якщо обираєте собі ваги, варто взяти, або, звісно, стрибати ще вище. Там є Вакако, по-моєму, бренд відомий, класні ваги виробляє. Ну і якщо там кошти дозволяють, можна, як мої домашні Rino Coffee Scales взяти. Теж дуже круті. В принципі, ваги існують ще більш високих цінових категорій, але це таке, що варто уваги і більш-менш доступно. Тобто оце я розумію, за що кошти. Далі вже, запитання. Тож так, дякую за увагу, до побачення. В нас були Time War Black Mirror Basic 3.